Це програма «Реальне життя». Доброго дня. Навчальний рік в Україні завершиться дистанційно. Міністерство освіти рекомендує школам до 15 червня завершити оформлення свідоцтв про здобуття базової середньої освіти, свідоцтв досягнень і табелів. Випускники 11 класів отримують документ про освіту після складання державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Також цьогоріч Міністерство освіти і науки України перенесло на серпень терміни проведення вступної кампанії до вищих навчальних закладів. Чи вплине пандемія на вибір освіти учорашніми школярами? І якщо вплине, як само? Які загальні зміни відбуваються на ринку праці? Про це говоримо із професором Юрієм Волошиним, деканом факультету міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Пане Юрію, доброго дня. Добрий день. Упродовж двох місяців через карантинні обмеження виші, у тому числі ваш виш, проводять дистанційне навчання, і більшість дисциплін, наскільки я розумію, викладається онлайн. І два місяці – це вже той термін, коли можна робити певні висновки про позитив у такому виді формату, і про негатив також. От що ви скажете із позитивного щодо онлайн-навчання і щодо негативного? Взагалі, я хочу сказати, по-перше, щодо позитиву, так? По-перше, ми зрозуміли, що життя може змінюватися, так? Ніхто не очікував, так, що таке карантин, у масштабі великого міста, великої країни, в глобальному масштабі, передусім. Ми повинні зрозуміти, що це проблема глобальна, світова, так? І ми повинні виглядати на рівні національних держав більш-менш так враженими щодо цих всіх моментів, які торкнулися нас два місяці тому. Що касається вищої школи, яку я представляю, ми зрозуміли, передусім і всі учасники освітнього процесу, що карантин – це не канікули. Це взагалі режим самоізоляції, яке основна мета запровадження, як я розумію, так, це самовдосконалення. І самодисципліна, мабуть, так. Саме дисципліна, саме саморозвиток, саме вдосконалення, так? Передусім, це важливо враховувати всім учасникам процесу, так? Є певні моменти, коли деякі викладачі не були морально і технічно, так, як і студенти, готові до цього. Але треба зробити певні висновки. І я вважаю, що світ, і не тільки вища школа, але й транспорт, авіація передусім, так, шенгенський режим, так, перетин кордону, взагалі наше спілкування, так, не тільки дистанційно, а онлайн, ми ж перейдемо, скоріш за все, усього через деякий період до нормального життя, але світ уже буде інший. І я вважаю, що вища освіта, університетська передусім, перш за все, теж буде іншою. Ми вже зрозуміли, що навчання може бути не тільки в аудиторіях, так, а в деяких моментах. І вам це подобається от особисто, як викладачу? Ви знаєте, і студентам, і передусім мені, я не тільки декан, я ще і викладач, так, дійсно, це домашня обстановка, так, це певний режим, так, тут є, звісно, такий психологічний бар'єр, але він позитивний, як
на мене, як я відчуваю це спілкування зі студентами, зі своїми колегами. У нас не на день не закінчився навчальний процес, адміністративний процес. Так, ми проводили онлайн наради, вчені ради. Засідання кафедр, мабуть, так. Засідання кафедр, приймали рішення, спілкувалися з нашими студентами, з нашими батьками. Так, звісно, звісно, деякий матеріал збільшується з точки зору самостійної роботи студента. Так, і передусім я хочу сказати, що карантин – це не канікули. Так, і самоізоляція, так, веде до самоосвіти. Збільшується час для саморозвитку, тому що ми більше знаходимося вдома, в квартирах, є певні битові умови для заняття саморозвитком передусім. А якщо говорити про негативні моменти у цьому онлайн-навчанні, що негативне це передусім? Негативне – це істерія, як на мій погляд, деяких політиків, деяких громадських діячів, так, і це по-перше, так, це на мій погляд. І негативно ця ситуація була з масками на перший місяць, да, коли собівартість маски з гривню, да, вона була там 40 гривень, 70 гривень, так, коли нам не допомогли наші іноземні партнери, так, ми все це бачили в прямому ефірі, літаками нам завозили ці маски, так, а десь хто там перепродував їх там за рубіж. Але це ніяким чином не торкнулося, так, на навчальний процес. Я вважаю, взагалі з цієї ситуації, да, можна винести дуже позитивні та прогресивні деякі позиції на майбутнє. Я днями бачила репортаж про сумніви, можна так сказати, американських школярів, бо чимало із них через те, що батьки їхні втратили роботу, вирішили цього року не вступати до університетів, а якщо вони і вступатимуть, то будуть обирати ті університети, взагалі навчальні заклади, які знаходяться ближче від дому і де вартість навчання менша. Я розумію, що неможливо порівнювати реалії американські, реалії наші, але все ж таки, от які очікування має щодо вступної кампанії цього року, а вона розпочнеться вже незабаром, українська вища школа, але не взагалі, а от на прикладі вашого конкретного університету, Національного авіаційного університету, який у Києві. Ну, я не буду починати з нашого університету. Да, звісно, ми всі в очікуванні, ми кожен рік в очікуванні вступної кампанії. Передусім, є певні новели, так, як і вступу до бакалаврата, так і вступу до магістратури. Так, ну, починаючи з відповіді, я хочу зазначити щодо от американських школярів, дорослих. Є така статистика, і це передусім пов'язано із дистанційною формою навчання і спілкування онлайн, так, пов'язане з карантином. В Сполучених Штатах Америки майже 90% населення мають вільний доступ до інтернету. Так, це технічні можливості. Так. У нас показник деякий менший, передусім, і це торкається сільської місцевості. Так. І якщо от говорити от ще позитивні моменти, да, що треба робити, це, ну, модне слово, модна, це тенденція, ми повинні до цього привикати, це діджелізація, так, цифровізація услуг. Не тільки покупати, робити покупки онлайн, так, але це і сфера послуг. Передусім, це може бути і вища освіта. В цьому році
є інша загроза, да, для, я так вважаю, для абітурієнтів. Все ж таки 11 клас поставлений такому, в такій умові, що у них не класично закінчився навчальний рік. Як це може вплинути на якість? Ну, поки освіти? Що не, поки це що він покаже... не завершився, так, цей навчальний рік. Він завершиться, це остання неділя травня, як заявила виконуючи обов'язки міністра освіти і науки Любомира Степанівна, так? І це традиційно, тобто ніхто не змінював ці дати. Там на місяць здвинулась дата, дата щодо офіційного проведення ЗНО, це на сьогодні 25 червня по 17 липня для майбутніх вступників на перший курс. Так, звичайно, ми очікуємо результати ЗНО. Так, як вплинуло на якість знань для вступників майбутніх, це буде свідчить тільки ті цифри, які завітні цифри, які ми очікуємо після проведення ЗНО. Так, але і ще прогнози... така статистика щодо вступу. Дома чи не дома. У минулому році 145 тисяч студентів було зараховано на перший курс, там, так, там плюс-мінус. Так. Було подано майже 900 тисяч заяв за офіційною статистикою Міністерства освіти і науки. 70% цих заяв, так, 70%, майже дві третини, студенти, абітурієнти подавали у вищі 5 міст. Це Київ, Харків, це Львів, це Дніпро і Одеса. Так. Я думаю, що така тенденція буде збережена у цьому ж обсязі. Тому що студенти, батьки розуміють, що вища освіта – це передусім інвестиція у свого, у своїх дітей. Це по-перше. По-друге, що торкається цінової політики, да, у цьому році, ну всі знають про наказ МОН щодо приближення, да, наближення собівартості навчання, воно за підсумками Міністерства економіки і Міністерства освіти і науки дорівнюється одного бюджетника, це майже більше 40 тисяч, там 40-46 тисяч називають, і повинні вищі забезпечити оцій усунути цей дисбаланс щодо контрактної форми навчання. Буде майже во всіх вишах і регіональних вишів, так, буде переглянута собівартість навчання за контрактом, тому контракти піднімуться. Це по-перше. Це вже з наступного навчального року, так? Вищі, да, переглянуть... Ті, які будуть вступати до першого курсу. Як ми знаємо, контракти, які підписані на момент дату підписання, вони не переглядаються. Вони не переглядаються. Так. І взагалі ми, я так розумію, що карантин, так, мінімально буде впливати на підсумки вступної кампанії. Головне це передусім, як здадуть наші абітурієнти ЗНО? Ні ми ціна, пості... ні географія не будуть впливати, так, на мінімізацію кількості абітурієнтів, так? І це моя думка. А тільки рівень здачі ЗНО, результати його. От ми постійно повторюємо протягом останніх місяців,
про те, що світ навколо нас змінюється, і світ того ж вимагає від нас змін наших. Як вважаєте, от яка освіта саме зараз, вона буде у пріоритеті, освіта технічна або освіта гуманітарна? Ну, це вічне питання. Так. Це в серце передусім. Але я хочу звернутися до майбутніх студентів, абітурієнтів. Ну, є така формула, так, є 4 параметри. І щодо вибору майбутнього фаху, спеціальності, так, це ж передусім, взагалі вчитися треба протягом всього життя, так, світ змінюється, ринок праці змінюється, але починати всі хтось колись мав базову освіту. Хтось пішов, от батьки сказали, хтось пішов, друзі сказали, так. Але треба звернутися до себе. І є такий давній рецепт, так, співвідношення 4 таких тез, моментів. По-перше, треба запитати, що я люблю, що мені подобається. Так, відповісти на це питання. Друге питання, що я вмію робити? Найкраще. Що я вмію робити? Третє, що з цього потрібно суспільству, соціуму, в якому я спілкуюсь, якому я наблюдаю, що здійснюється, так? І четверте, і скільки за це зараз платять? От якщо збалансовано підійти до цього питання, ми і можемо обрати, так, певну довгострокову перспективу щодо навчання. Тому що навчання – це процес. І можливості зараз дуже великі. Це і курси онлайн, це не тільки університети, не тільки навчальні заклади. Ми кожен день спілкуємося через якісь вебінари, через якісь семінари. Це дуже зараз модно. І Інстаграм, і Фейсбук, і інші соціальні мережі. Так? Тому вчитися треба все життя. А обирати, звичайно, розумом і серцем. Розумом і серцем ту спеціальність, якою хочеться займатися. Так, чи суміжні спеціальності. А питання, хто яйце або курка? Гуманітарій або технарь, так? Так, це не такому. Я завжди був гуманітарієм, це з 5-6 класу, хоча дуже любив фізику, хімію, але породу. Це була історія, географія, правознавство, теорія суспільства, соціологія, тобто гуманітар. Якщо говорити про становище сучасного ринку праці, з вашої точки зору, пандемія, як змінить або не змінить оце співвідношення між попитом і пропозицією на ринку праці? Ну, по-перше, ринок диктує свої умови, передусім. Я хочу сказати на деякому прикладі. Я сам юрист, так, і от зараз іде реформа юридичної освіти, і от ламають голови, так. От давайте, у нас дуже багато юристів, вишів там юридичних там і так далі. Так, я взагалі сторонник того, щоб бюджетне фінансування на такі спеціальності, як менеджмент, право, економіка, взагалі скасувати держзамовлення. Але тут є певні проти,
які дійсно не можемо в повному обсязі скасовувати держзамовлення, тому що ми порушуємо право на освіту, так? Доступу до освіти тих найкращих студентів, які вступають на бюджет у вищі юридичні навчальні заклади. От скільки би ми не боролися от з деякими там вузами за якість там і таке саме, попит завжди кожного року свідчить про те, що більшість обирають саме ці спеціальності. Економіка, право, тобто от гуманітарний от такий от блок, так, не хочуть йти на сугубо такі технічні спеціальності, так. От тут треба дійсно здійснювати державну підтримку. Державну підтримку. Збільшувати ліцензовані обсяги, збільшувати державне фінансування саме технічним вузам. Саме технічним вузом. Тобто з боку держави підтримувати, звичайно, технічні, да, спеціальності, от, технічні вузи. Да, я представник гуманітарної сфери, але державна політика – це передусім такі спеціальності, як авіаційні сугубі, так, машинобудівні, металургійні, хімічні, нафтопереробні, IT, комп'ютерні технології передусім. Так. А вважаю, що економісти, юристи можуть і заплатити контракт. Хоча фінансування державного бюджету потрібно і на цих спеціальностях, але я за скорочення. Якщо мислити державними категоріями. Я вам дякую за роз'яснення, дякую за розмову в нашому ефірі. В ефірі нашої програми був Юрій Волошин, декан факультету міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Дякую. Це була програма «Реальне життя». Ми побачимось.